Комбайни Білогірської науково-виробничої агрофірми обмолочують останні площі під озимою пшеницею, розказує заступник директора Валентин Лосовський. Він говорить, саме коли настав час молотити озимі зернові, почалися дощі з ручким вітром і градом. Тому після дощів, каже, жнивують увесь світловий день без перерв. Погодно-кліматичні умови, які змушують нас дуже швидко реагувати, збирати швидко врожай, тому що погода міняється, буває за день три рази. Цей рік ми спостерігаємо велику кількість опадів, буревіїв. Агроном агрофірми Богдан Кузьмук розповідає, урожайність озимої пшениці у середньому господарстві 72 центнера з гектара. Та могло бути і більше, бо, додає, через негоду втратили чимало зерна. Пшениця сама по собі вже достигла, дощі, град. Полягла і обсипалася. На пшениці потері пішли трошки. На одному гектарі, це останні гектари полів, що ми збираємо, це півтора центнера з одного гектара ми викинули на землю. За словами агронома, в агрофірмі вирощують як перевірені сорти зернових, так і нові на дослідних ділянках. Усіх сортів озимини, каже, понад 40. Ми стараємося заготовити демові ділянки, дивитися, який сорт для себе кращий. Заступник директора говорить, пшениця в їхній агрофірмі родить добре, бо агрономи стежать за дотриманням сівозміни і станом ґрунтів. В тому році тут була картопля, в цьому році ви бачите пшениця. І такий процес у нас відбувається по всій території, де ми маємо в обробітку землю. Ми зараз, до речі, знаходимося на полі, яке безпосередньо поряд з нашою фермою. Ферма – це завжди органіка, тому ця органіка, яка є на фермі, вона вже є в цьому полі. Із його слів, господарстві віддають перевагу органічним добривам. Плюс, який ми говоримо, як на майбутнє. Тому що органікою підживлюємо, зберігаємо, ґрунт набагато кращий і має властивість, наприклад, по культуру, яку ми сіємо там, де ми обробляли органікою, вона завжди дає позитивний результат. Для розкидання на поля органіки купили спеціальну техніку, однак, додає, органічні добрива застосовують лише на 10% площ. Для всіх 8000 гектарів полів агрофірми органічних добрив не вистачає, тому продовжує збільшують поголів'я великої рогатої худоби. У нас є три молочно-товарні ферми, будується четверта на 1700 голів, у нас є вівчарник і будується ще один. Агроном агрофірми додає, після обмолоту озимої пшениці почнуть збирати й інші сільгоскультури, яких, каже, вирощують близько десятка. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.